COVID, поки приїхали. Не стріляй. Можна поняти, де стріляти. Тут стріляй. Сидіть з нами тут. Завдання було виконано за 2 доби, включно з проведенням інженерної розвідки, з доставкою сюди техніки, мостів. Тобто, ну, практично не 2 доби, а доба і трошки. Це дуже важлива переправа, тому що на тій стороні знаходяться наші блокпости, наші підрозділи. І для того, щоб забезпечити їх боєприпасами, їжею, медикаментами, буде скорочено шлях для виконання цих завдань.